Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Цієї суботи 3 міста відзначають свій день. Міста, без яких не уявити Україну. Одеса – наша опора на півдні, на Чорному морі, місто, яке разом з Україною має і завжди матиме глобальне значення. Порт, від якого залежить життя різних народів, від українського експорту через Велику Одесу. Місто культури, яке вміє бути цікавим для всіх, вміє поважати кожного і кожну. Ми захистимо Одесу від знищення. Бо нічого іншого, крім деградації, російський режим не здатний принести, і ми повернемо Одесі безпеку. Завжди Одеса була такою, що в ній відчуваєш легкість і щастя. Такою Одеса і буде. Вітаю вас вашим днем. Суми, наш форпост на північному сході, щороку у другу суботу вересня відзначає свій день. Буде відзначати завжди вільним, завжди українським. У цей час війни із Сумщини, на жаль, дуже часто надходять повідомлення про російський терор, про обстріли, ракети, бомби, постійні намагання російських ДРГ зайти в область, але попри все Сумщина живе. Суми живуть, дають силу всій області. Коли я був у місті, я відчув, що там є віра, що зло не стане вищим. Віра в людей, віра в Україну, віра в те, що ми обов'язково пройдемо цей час і переможемо. І так і буде. Суми, вітаю вас. І третє місто – Лисичанськ. Місто, яке Україні ще належить повернути разом з усією Луганщиною. Сьогодні ніхто не назве конкретну дату, коли місто буде знову вільним. Але кожен, хто воює і працює заради України, робить усе можливе, щоб наші міста і села, які зараз в окупації, могли знов відчути нормальне та вільне життя. Лисичанськ завжди був однією з опор сходу нашої держави, одним з ключових міст, горде місто. Таким і буде. Місто, яке вміє працювати та по праву пишається своїми результатами. Разом з Україною це все дається. З нашою силою, нашою єдністю, нашим вмінням дбати про одне одного. Всі міста разом, всі села, всі люди. Ще одне, про що варто сказати. Безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу всій землі. І кожен з нас відчує, що це буде Україна інших прав. Кордони, ті самі, демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати. Так є, так буде. Слава Україні!